Всім привіт! Хочу вам показати, як я зроблю маленький флораріум. Сьогодні неділя, вихідний. Буду використовувати я такий акваріум на 3 літри. Грунт торф нейтральний і вірмікуліт. Ось такі камінчики. Ну всі, мабуть, не влізуть в акваріум. Мох надьоргав. Де не скажу. І трошки сєдомів маленьких. Весь процес я знімати не буду. У мене ще нема штатива. А результат покажу. Подивіться, який вийшов флораріум гарненький. Я більше витратив часу на прибирання зі столу, ніж на його створення. А ось зелена трава, якийсь бур'ян. Ріс просто на вулиці. Морозостійкий.